Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Тижня повного тривог та сподівань. Власне, все як завжди, з єдиним виключенням, що всі очікують вторгнення російських військ, які зосереджені біля кордонів України. Ось типова картинка. З одного боку кордону російський гвинт та крил, з іншого – риє траншеї. Мета цього – це убезпечити від проникнення важкої бойової техніки зі сторони Російської Федерації, танків, БТРів, а також запобігання проникненню контрабандистів, сепаратистів, диверсантів з того боку. В області буде біля 60 кілометрів пророблено цією технікою. Також у нас по Глухівській ділянці працюють екскаватори військові. Риють, ну, можливо, трошки менше рів, але теж забезпечують нам інженерне облаштування державного кордону. Довжина кордону на Сумщині – 560 кілометрів. Частина перекрита для важкої техніки природними бар'єрами – річками, болотами, лісами. Там будуть виставлені лише інженерні споруди. Мешканці прикордонних сіл відчувають небезпеку, але сподіваються, що до прямого вторгнення не дійде. Гул якийсь странний ночами таке було, таке, що ну хто, немає ніде нічого, люди виходили, смотрели, що воно таке гуде, от гул іде, і все, ніде нічого нема. Ну, було страшно, мені лише страшно було. Ну, молодіж такі по 40-літні, що були в Афганістані, 50-літні, ті, звісно, тільки біть їх і все. А хто? А я кажу, я не знаю, ну не знаю, що робити. Ну, не хочу я там жити, ну не хочу. Навряд кримський або донецький сценарій спрацює на Сумщині. Все-таки патріотів у нас значно більше, ніж колорадів. Однак і дрібних шкідників вистачає. 150 квітів, що висадили працівники Зеленбуду у скверах Квітковому та Харитоненка і на Покровській площі, були вкрадені. Загальна сума збитку – 400 гривень, не враховуючи вартості робіт. Не виключено, що саджанці могли поцупити для подальшого перепродажу. Ця крадіжка – не єдина проблема традиційної підготовки міста до Великодня та травневих свят. У Сумах не впоралися до Великодня з вивезенням листя та гілля. Завершення кампанії благоустрою було відтерміновано до 1 травня. Що стосується перевізників твердих побутових відходів, то до Суми вивезено 360 метрів кубічних рослинних відходів з контейнерних майданчиків. Що стосується товариства «Амусон», вивезено 528 метрів кубічних відходів рослинних контейнерних майданчиків. Така робота проводиться постійно. З підприємством «Суми житла» з прибудинкових територій та контейнерних майданчиків вивезено 152 куби гілля. Вивозилося гілля, це район Кіровський і Хімістечка в основному. Також було захвачено Супруна Горкова. Робота продовжується. Ну, я хочу сказати, що є у нас, звісно, здвиг з цього питання. Вже, в принципі, не так соромно дивитися на наші контейнерні майданчики. От, єдине, що грінка у нас, як завжди. Тим не менш, на черговому засіданні виконкому, оце саме, як завжди, під новою назвою «Екопойнт», залишилося серед переліку перевізників сміття, хоча програла проведений раніше конкурс. Однак прокуратура протестувала результати цього конкурсу. 1 травня контракт з «Грінко» та «Амусоном» закінчувався, тому було необхідно терміново визначити, хто ж буде вивозити сміття. В цій ситуації новий виконком пішов шляхом непритівління злу насілієм. І чомусь, як Троцький, вирішив ні конкурсу, ні продовження контракту, а армію розпустіть. От я вам показую завізований проєкт рішення. Ініціатори – ТОВ «Амусон», ТОВ «Екопойнт» і ТОВ «Сервіс Ресурс». От три додатка, згідно яких вони будуть обслуговувати територію міста Суми. Тобто замість законної процедури якась кулуарна Мюнхенська угода про розподіл територій. Це викликало обурення Ліги націй. Я як представник департаменту інфраструктури вважаю, що даний проєкт рішення підготовлений
з порушенням виборчого законодавства України. Так чому? Тому що там є декілька порушень. Справа в тому, що і порушено процедуру визначення виконавця послуг. Чехословаччина, тобто компанія «Сумибудкапітал», яка перемогла в конкурсі, заявила ноту протесту. Якщо ви сумніваєтеся, що в мене чого-то немає, я це покажу. Всі общественності, не проблема. Є і баки, і машини. 29-е, це вторник, я це все привожу к вам от сюди, щоб ви це не могли увидіти. І з 1 мая ми приступаємо до роботи по своєму лоту. Однак це не вплинуло на рішення. База, вона сама нагадує мусорний полігон. Тобто мусорний полігон буде обслуговувати мусорний полігон. Тому Олександр Лисенко запропонував членам виконкому проголосувати за рішення надати компаніям «Амосон Сервіс Ресурс» та «Екопойнт» колишня «Грінка» право вивозити сміття у Сумах з 1 травня. За це рішення проголосували 7 з 10 членів виконкому, троє отрималися. Цікаво, що рішення про тариф буде прийнято тільки 29 квітня. І взагалі бізнес комунальних послуг дуже такий цікавий. З точки зору нормального бізнес-планування, укладати угоди, не знаючи ціни, в теперішніх непевних умовах безглуздя. Однак ви ж бачите, яка війна розгорнулася навколо сміття. З чого б це? Давайте розберемо фінансову складову послуг для міського господарства. Згідно з даними ДПІ в місті Суми, надходження до державного бюджету зменшилося в нашому місті у першому кварталі на 18,7%, а до місцевого – на 3%. Падіння надходжень від податку на доходи фізичних осіб найбільшого платника МВО імені Фрунзе складало 13%. Казна пуста, її наповнення зменшується, а борги залишаються неоплаченими. Всього у мене кредиторки 15 мільйонів. Вот у нас заканчивается уже четвертый месяц. Пока за кредиторку 2013 года речь не идет вообще. То есть то, что зависело от меня в плане управления, то есть мы повесили кредиторку 2013 года полностью уже в 2014 году. И, собственно, теперь ждем. Я думаю, что, точнее, не то, что думаю, а проплачиваются только небольшие суммы до ремстрою и то на погашение заработной платы для того, чтобы предприятие могло существовать. Вы же видите, что у нас сейчас уже заканчивается апрель месяц, мы в это время как минимум полным ходом делали поточный ремонт дорог. Через финансову скруту развиток инфраструктуры міста фактично заморожен. Естественно, никакого смысла нету. Почему? Потому что мы даже не начали работать над переходящими объектами. Если бы хотя бы стоимость материалов стояла на месте, тогда можно было бы с подрядчиками разговаривать. Вот. А учитывая, что постоянно идут эти скачки, то, естественно, никто не начнет, потому что никто не сможет ответить на вопрос, когда же они все-таки получат свои деньги. Первое, за те работы, что они когда-то выполнили, и второе, за те работы, которые они могут выполнить. То есть никаких новых объектов сейчас вы не начинаете, ничего сейчас нет. Не ведется? Не, ну ведется, я же говорю, проектирование сделано, тендера, то, что 100% попадало под тендера. Не, я имею в виду строительство. Ну, строительные, ну, переговорили, вот, допустим, с Сумбудом, заключили договор, и Сумбуд вышел на детский садик на Августовскую. Но, опять же, это все, сейчас они занимаются демонтажными работами, ну, максимум они еще зайдут на крышу, сделают крышу, после этого они остановятся. Єдиною сферою в місті, де є живі гроші, залишається комунальне господарство. Населення сплачує за послуги достатньо дисципліновано. А казначейство не може накласти заборону на сплату підрядникам. Власне, за ці живі гроші і точаться всі ці бойові дії місцевого значення. Жертвою їх, як правило, становляться пересічні громадяни. Пам'ятаєте, як, щоб передати обслуговування ліфтів макеївські вертикалі, у Сумах масово відключали підйомники. Така ж історія була із Сумижитлом. Це ж відбувається зараз у сфері вивезення сміття. Зараз знаковий час для перерозподілу контролю над комунальним сектором – вибори міського голови. Поки що висунуті 4 кандидатури, у тому числі виконуючий обов'язки міського голови Олександр Лисенко від «Батьківщини» та директор департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради Анатолій Жук від Геннадія Мінаєва. Власне, він сьогодні у нас в студії.
Пане Анатолію, як ви оцінюєте таке цікаве рішення, яке було прийнято на останньому виконкомі? Добрий день, сумчані. Добрий день, Сергій Вікторович. Я прокоментирую дане рішення исполкома. Сначала сухо, это совсем незаконно. Вот. Но самое важное это то, что данное решение повлечет какие-то свои юридические последствия. Мы должны четко понимать для себя, все-таки чего мы хотим добиться. Оставить какого-то перевозчика или добиться чистоты в нашем городе. Я как сумчанин скажу, у меня гринка обслуживает. Я хочу, чтобы у меня было чисто во дворе. Вот что для этого нужно сделать? Вы знаете... И как по закону должно все это делаться? Давайте сначала разделим моральную сторону, да, и юридическую. С моральной стороны я в кресле мирского головы, в кресле мэра, хотел бы сделать так, чтобы на контейнерных площадках было желание поселиться, бросить свою квартиру, выйти и жить на контейнерных площадках. Ну, это уже площадках. Из разряда иллюзий. Давайте я более понимаю, конкретно. Но к этому я идеалист по своей сущности, поэтому к этому хотелось бы стремиться. Если более приземленно говорить об этих всех процессах, не должно быть два противоречащих решения. Решение конкурсной комиссии. Конкурсную комиссию по мусору создавала Рада. Выконавчий комитет ее, соответственно, решение утверждал. Мы прекрасно понимаем о том, что у перевозчиков, у которых было 3 месяца для того, чтобы закупить соответствующие контейнера, закупить машины, привезти их в город, были 3 месяца. Эти 3 месяца происходили непонятные процессы, прежде всего для будущих перевозчиков. Сначала непонятный протест прокурора, по которому... Соответственно, Рада принимала для меня некомпетентное решение. А что основанием было для этого протеста? Вы знаете, я не буду вдаваться в подробности. Я не вижу оснований разрывать договор, когда субъект еще не начал даже работу. Да? И самым важным в этом процессе, это все-таки решение Рады повлекло за собой соответствующие юридические решения в виде договора на вывоз твердых бытовых отходов. На данный момент он существует. В суд никто не подавал и по сей день. Поэтому для меня непонятно, какая была мотивация. Тогда возникает вопрос. Вот сегодня там один из перевозчиков выставил то, в чем, в отсутствии чего его, собственно, упрекали. Да. Что, дескать, нет у него ни машин, там, ни контейнеров, ничего. Нет, соответствующая вот. Материальная база. Да. Вот он показал. То есть де-факто у нас получается, есть два старых перевозчика, Амусон, еще более-менее, Гринка, Кошмар, вот, от которых как бы отказались. Угу. Есть два новых перевозчика, которые как бы победили на конкурсе. Реально, что у нас? 4, что ли, получается? Согласно решению исполкома, 3. Согласно вашим словам, 2. Ну, 2 старых плюс 2 новых, 4. Давайте так. Кто вывозить будет? Компания «Гринка». Общеукраинский банкрот. В решении исполкома компания «Гринка» никак не упоминалась. Упоминалась компания «Экопоинт», кстати, которая уже... В таком случае на каком основании заключать договор с ними? Это уже вопрос риторический, не требующий ответа. Этот вопрос непосредственно к тем, кто на данный момент управляет в кавычках нашим городом. Ведь поймите, нету никакого морального и юридического основания принимать было данное решение. И я уважаю позицию Виктора Мефодьевича Волонтерца, вот, его как правовика, о том, что он утримался от такого голосования, потому что он прекрасно понимает, какие будут последствия после всего там, этого. Там, по-моему, еще 2 молодых хлопца, один из них юрист по образованию. Один из них юрист, второй не знаю. Соответственно, да. Так вот, поймите, какая сейчас ситуация. Лысенко, соответственно, после принятия решения исполкома, в тот же день подписал данные договора уже с теми субъектами, которые были озвучены в решении исполкома. Это «Экопоинт», «Амусон», и как третьего субъекта, одного из тех, кто должен был обслуживать территорию Амусона. Кронос Сумы. Да? Так вот, теперь уже получается юридическая коллизия с какой-то стороны. Будут... Как выходить? Что делать? Как выходить? А выходить обыкновенно. Тот субъект, который прошел законную процедуру, который никто не давал юридической оценки.
существует договор на вывезение твердых бытовых отходов. И они должны проводить эти работы. Они должны зачистить наш город. Они должны выполнить условия этого конкурса. Завести сюда оцинкованные металлические контейнера, которые мы сегодня видели на площади. И проводить работу. То есть вы сторонник, чтобы победители конкурса как бы приступили к своим обязанностям? Я сторонник того, чтобы непонятно какой субъект, а в частности Гринка, ушли с нашего города, и мы о них когда-нибудь забудем. Окрім контролю над комунальною сферою, ще одним призом для майбутнього очільника міста буде контроль над виділенням земельних ділянок під будівництво. Виділяти можна по-різному. Можна зберігати життєвий простір городян, а можна тикати будинки, де є вільний клаптик землі, не переймаючись безпекою або зручностями. Останній підхід властивий не тільки Сумам, але від того жертвам точкової забудови не легше. Мешканці будинку по вулиці Інтернаціоналістів 51А на минулому тижні провели збори, на яких вимагали зупинити будівництво 10-поверхівки, що може вирости впритул до їхнього будинку. На момент покупки нам обещали, ну это в управлении строительной компании Федорченко, что больше никаких домов не будет. То есть наш дом первый перед озером. Только исходя из этого, так как у нас выходят окна на озеро, мы купили дом. Смотрите, рядом пустырь, места полно, места полно. Почему не строить там? Нет, нужно именно на таком расстоянии втулить дом. Через таке сусідство бідкаються люди, сонця їм більше не бачити. В квартирі дневного світу взагалі не буде, тобто стіна к стіні, взагалі світу не буде. Викликає занепокоєння місцевих мешканців і небезпека для дітей. Тобто ті діти, які будуть жити, тому що діти наші не виходять з під'їзду, вони толпою вилітають, вони будуть вилітати на проїжджу частину. Второе, де вони збираються поставити машини, парковка машин? Вечером машин ставити негде. То есть сейчас дойдет до того, что машины будут ставить на бордюрах. Где народ сможет пройти? По вот этой бордюрке тут помещается одна коляска. Две коляски здесь не разъезжаются просто-напросто. Но извините, то есть так не строят. Потому что о тех людях, которые будут жить, они даже не пытаются подумать. Главное продать это все, главное заработать деньги. Сколько это будет продолжаться? Депутат міськради Віктор Коваленко, який прийшов на зустріч із мешканцями, запевняє, усі документи на будівництво компанія Федорченка має. Він пропонує розглянути претензії мешканців на сесії міськради 30 квітня. Мешканці будинку вже зверталися до прокуратури, інспекції будівельного контролю та міськради. Дзвонили навіть на київську урядову лінію. Якщо треба, кажуть, готові вдатися до радикальних дій. Це не єдина претензія мешканців 12-го мікрорайону до особливості його забудови. Ми вже розповідали про зведення у зеленій зоні церкви Московського патріархату. Володимир Биков запевнив нас, що там все законно, але у спілки архітекторів інша думка. Наш гість, член спілки архітекторів, головний архітектор області в 83-92 році Віктор Миколаївич Шахов. Вікторе Миколаївичу, скажіть, будь ласка, взагалі зведення культових споруд у зеленій зоні – це законно чи ні? Тут слід притримуватись суворо букви закону. І закон нам трактує таким чином. Будівництво будь-яких об'єктів у зеленій зоні, не пов'язаних з необхідністю використання цієї зони, без яких вона не може бути як такою, заборонено. Заборонено. Навіть будівництво малих архітектурних форм, якщо вони відповідним чином, відповідними містобудівними документами, попередньо не обґрунтовані і не доказані такими, що без них ця зона не може бути експлуатована. Добре, в такому випадку виникає запитання. Церква все-таки не інструмент обслуговування зеленої зони. Чому вона там виникла? І як було допущено? Бо я бачив, що вона є і на плані детальної планіровки. Про це треба сказати окремо. Якщо план детального планування даної території розроблявся, то він мав або врахувати попередні розробки і погодити свої зміни з авторами, і тільки після того, як вони відповідним чином
обговорені з громадою на відповідних слуханнях. І громада погодилася з цим, і не виникло суперечок, може бути поставлене питання внесення відповідних змін у містобудівну документацію, такою як генеральний план міста, проєкт детальної території, детальний план благоустрою територій та зонінгу або проєкт зонування, які ці документи є невід'ємною частиною генерального плану, які розробляються або в складі генерального плану і мають бути відповідним чином відкориговані, або розробляються окремо. Але вони між собою у процесі їх розроблення мають бути таким чином улагоджені, що спірних питань немає як у авторів різних періодів розробки, так і у громади. Ось тут тоді є момент один. Перше, наскільки я знаю, як мені пояснили, що планувалося, цей проект був розроблений ще за часів Вінтенюка як головного архітектора. Тобто, давно. Навіть там кількох будинків навколо не було, і обговорювати, чи доцільна тут культова споруда, чи недоцільна, не було з ким, бо там, фактично, навколо там не дуже багато тієї громади було. І наскільки я знаю, ніхто там нічого не обговорював. Це є порушенням, чи це нормально? Тут виникає таке питання. А чи має право колишній головний архітектор Вінтеняк бути автором колективу авторського, главою авторського колективу по розробці ПДП? Тому що це породжує таку кількість запитань, уже навіть не професійного, а юридичного характеру, що ставить під сумнів сам цей документ. І його обговорення, я тоді приймав участь, завжди було спірним і не досягало злагодженої думки. Взагалі, якою була позиція спілки архітекторів? Ви ж проводили якісь засідання і так далі. Вони проводились на складі ради. Чим темніша ніч, тим ярче звізда. Убрати оттуда професіоналів, градостроїтелів, залучити или привлечь архитекторов, которые имеют опыт по проектированию крылечек, отдельных хаток, там, домиков и прочее, прочее. Но это совершенно разные сферы деятельности. Градостроительство и проектирование отдельных объемных объектов градостроительства – это не одно и то же. Совершенный уровень подготовки, уровень экономических знаний – и так далее, и так далее. Очень совершенно ни в одной плоскости это все находится. Просто я думаю, що тут має бути якась і ваша позиція, бо в попередньому сюжеті ми говорили про те, що там у нас методом точкової забудови зведено будинок з багатьма, як кажуть місцеві мешканці, порушеннями. В чому тут проблема? Чому спілка архітекторів не відстоює, не впливає на ті рішення, які приймаються? Чи це просто у нас безпреділ забудовників, і архітектура до цього не має відношення? От бачите, як ви точно все назвали. Можна розробляти документи з определенним цілеспрямованим спрямуванням. Що ви маєте на увазі? Щоб, скажімо, висловити думку або бажання відповідних юридичних або фізичних осіб. Ви маєте на увазі забудовників? Забудовників. І тоді все підлаштовується. І тоді нормативні документи, які стосуються вимог до кожної ділянки, можуть бути, скажімо так, проігноровані. Треба, щоб було між подовжними фасадами 20 метрів. Їх зменшують до 10. Є така там відповідна табличка 3.1, де можна до 10 метрів. Цим спекулюють, але це вже вихідний документ. І таким чином воно так якось ущільнюється. Я буду казати не тільки, коли ми йдемо по вулиці Новомісінській, то там будинок до будинку. Ми знаємо, і там навіть той самий забудовник, що і по 12-му мікрорайоні попередньому. Але тут, ось у мене на завершення, в двох словах, є проблема.
Є проблема порушення життєвого простору городян. Хто має нести відповідальність за такі порушення, згідно законодавства нашого? Згідно законодавства, державні посадові особи, державних органів у своїй діяльності керуються Конституцією України, законними актами та підзаконними актами своєї діяльності. Головний архітектор міста не мав права проігнорувати документи степ-бай-степ, шаг за шагом, генеральний план, ПДП і зонінг. Он должен был сначала их между собой настолько урегулировать, на всех процедурных заседаниях, рассмотрениях, на всех... И узгодить с громадой. И согласовать. И только после обсуждения с громадой и достижения полного ее согласия можно было совершать какие-то действия. Підведемо підсумок. З точки зору спілки архітекторів, будівництво культової споруди в зеленій зоні не є таким зовсім законним. Однак у нас є можливість взяти коментар у того, хто брав участь у розробці генерального плану. Пане Анатолію, а з точки зору, ну, скажімо, законодавства нашого, от ви один з авторів цього генерального плану, там було передбачено будівництво оцієї церкви? Давайте вернемося к істокам, як це все появилось. В 2008 году у соответствующих меценатов или там людей, которые были не безразличны к тому, будут ли культовые сооружения в данной части города, появилось желание построить там церковь. С церквями мы воевать не собираемся, это есть факт. Дать юридическую оценку, значит, в прошлом генеральном плане 2002 года в данной части города была передбачена на украинской мове багатоповерхова житлова забудова. То есть в данном случае возможно было построение культовых сооружений. И об этом у меня сейчас есть висновок на тот момент архитектора города Сумы пана Вентаняка. Он дал соответствующее право утвердить акт постоянного пользования. И в 2009 году такой акт постоянного пользования появился. У церкви Белгородского Сумского Украинского Православной Церкви площадью 25 соток. Когда разрабатывался новый генеральный план, и мы впервые посмотрели работу Днепромиста, мы, конечно, ужаснулись. Так как не были абсолютно учтены земельные отношения в этом эскизном генеральном плане. После того, как наше управление, а тогда это было два отдельных управления, управление архитектуры и управление земельных ресурсов. Управление земельных ресурсов вместе со мной дали исходные материалы, какие у нас существуют земельные отношения в нашем городе. И наш генеральный план преобразился. Он наконец-то спустился откуда-то оттуда высоко и приземлился на нашей земле. В чем это выражается? Это выражается в том, что есть наша Конституция, и право властности є непорушне. Так вот, данный акт постоянного пользования появился в 2009 году. Но строительства же не было еще. Не было. Так, если с нарушением как бы, этого генерального плана дана была эта земля, отыграть как-то выделить в другом месте? Я с вами не согласен в данном случае. В предыдущем генеральном плане не было нарушений. И об этом говорит Сергей Вентаняк в данном исходном материале, который стал основанием для выдачи данного акта постоянного пользования. Поэтому при разработке нового генерального плана не были учтены данные земельные отношения. И акт постоянного пользования с его точками координат появился на проектной дороге улицы Интернационалистов. Но вы на данный момент видели, что улица Интернационалистов не проходит сквозь этот забор и сквозь эту церковь. И мы исправили эту ошибку Днепромиста. Вот. И уже в ПДП и в зонинге была откорректирована проектная дорога, и она сейчас фактически никак не мешает строительству этой церкви. С церквями мы воевать не собираемся. Это была ошибка Днепромиста.
Да, может быть, есть наше упущение в том, что мы не смогли точечно откорректировать данный момент. Но мы его откорректировали в исходящих материалах. Это в зонинг и детальный план 12-го микрорайона. И отыграть уже как-то назад было невозможно. Отыграть назад было невозможно, так как закон о регулировании местобудивной деятельности говорит о том, что возможность корректировки генерального плана появляется у нас один раз в 5 лет. Кстати, не так давно было заседание главных архитекторов областных центров в Киеве, и все очень возмущались и инициируют вопрос о внесении изменений в закон щодо регулювання містобудівної діяльності с возможностью корректировать генеральный план хотя бы один раз в год. Ось, мабуть, і все на сьогодні. Тримайтеся, будемо сподіватись на краще.